Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 13 серпня 2013 року, вівторок. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святого і праведного Євдокима. Святий Євдоким народився 810 року у побожній християнській родині і походив з Кападокії, що в Малій Азії. Він служив у війську і хоч мав багато нагод до гріха, однак зберігав непорушну чистоту душі і тіла. Сердечно молився і допомагав убогим щедрими милостинями. Завдяки його бездоганній поведінці, сумлінності у виконанні обов'язків, імператор призначив його комендантом Кападокійського полку. Євдоким був надзвичайно справедливим і нікому не чинив ніякої кривди. Коли йому виповнилося 33 роки, він важко занедужав і закінчив своє праведне життя. Сталося це 843 року. При його гробі діялися численні чуда. Коли на прохання матері відкрили гріб, то побачили, що тіло Євдокима було нетлінне, хоч минуло більше 2 років. Тоді мощі святого Євдокима перенесли до Царгорода. Там батьки збудували церкву на його честь і поклали у ній святі мощі свого сина. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея, 16 глави, 6 по 12 стишок, в яких є такі слова. Ісус сказав їм: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садокейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили: бо ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: чого перемовляєтесь між собою, маловіри? Тому, що не взяли хліба, і досі не збагнули. Чи ж ви не пам'ятаєте 5 хлібів для 5 тисяч? А скільки ви кошів зібрали? Ані тих 7 хлібів для 4 тисяч? А скільки ви кошів зібрали? Тож як же не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки». Зболені людською несправедливістю, прибиті неправдою, знищені недовірою, налякані корупцією, зморені матеріальною недостачею, ми часто приходимо до храму, щоб побачити світ у чистоті Божої правди та справедливості. Але там ми зустрічаємо також і винуватців, які, на наш погляд, спричиняють темряву у світі та нашому житті. Можливо, й церква стала не такою і світлою, або, можливо, щось інше трапилося. Насправді, ніхто не бажає жити у темряві. Хоча обставини нас до цього штовхають, але кожен шукає найперше світла. Тож не дивуємося, що до храму інколи приходять люди з темряви. Бо вони також шукають світла. І якщо його зустріти, то темряви у світі буде менше. А чи ви зустріли його? Того, що казав про себе: «Я є світло для світу». Віддає людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Ліна Василівна Костенко. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.